Добрий день, добрий день, добрий день, маленькі науковці. Мене звати професор Протон. І сьогодні мені допомагає моя маленька асистентка Аліса Сергіївна. Аліса Сергіївна, можемо починати? Так. От як ви вважаєте, що буде, якщо от ви візьмете кульку за хвостик, беріть її, а я її підпалю? Що станеться? Взорветься. Ну, давайте спробуємо. Це звичайна кулька, вона наповнена повітрям. Бух. Ну, ось так от. Все звичайно, але якщо цю кульку надмухати не повітрям, а чимось вогненебезпечним, наприклад, водним. Знаєте, є такий газ водень, і зараз ми спробуємо зробити справжній водневий вибух, і як і перед кожним експериментом із вогнем, я попереджаю про техніку безпеки, і такі експерименти можна робити тільки у присутності дорослих. Добре? Ну, зі мною можна, так? Ну, дуже добре. Зараз, що ми будемо робити? Для цього експерименту потрібно дуже багато компонентів. І найперше, це ось така спеціальна колба. Вона називається колба Бунзена. У неї є такий спеціальний носик. Я ставлю її на металеву миску. Це я роблю для того, щоб не попсувати стіл, тому що в результаті цього експерименту, в результаті реакції, колба буде дуже сильно нагріватися і може навіть залишити сліди на столі. Тепер додаємо туди трошки такої штуки, називається їдкий натр. Вона не дуже така безпечна, тому її треба дуже обережно з неї поводитися. Іншими словами, їдкий натр називається каустична сода. Як ви вважаєте, для чого в хазяйстві може знадобитися каустична сода? Коли у трубі сантехнічній якісь, ну, наприклад, у раковині якийсь затор, туди насипають трохи каустичної соди, додають води, і оцей затор, він розчиняється, і вода може тікти, тому це така дуже небезпечна речовина. Тепер ми додаємо туди трохи фольги. Це звичайна алюмінієва фольга, і в результаті цієї реакції вона повністю розчиниться. Власне, реакція буде полягати в тому, що розчиняється за допомогою їдкого натру алюмінієва фольга і виділяється водень. Так, він уже там трошки було води, він почав вже виділятися, тому ми закриваємо пробочкою. Тепер беремо сюди, трохи додамо ще води, трохи замало. Так, одягаємо кульку. Давай. Все, тепер сідай. Ну і чекаємо. Зараз їдкий натр почне розчинятися, і ви бачите, кулька надмухується дуже-дуже швидко. Ми надмухали кульку водним. І тепер нам треба зав'язати її так, щоб не тримати її за хвостик, а тримати за ось цю ниточку. Зав'язуємо. Раніше водень, тому що він легший за повітря, його використовували для того, щоб наповнювати дирижаблі повітроплави. Але він дуже вогненебезпечний, і було багато аварій, коли вибухали дирижаблі, тому від цієї практики відмовилися, і зараз іншим газом гелієм надмухують дирижаблі. Так, тепер я сам тримаю, тому що це трошки небезпечний експеримент, і дивимося, добре? Тримаємо, і зараз буде справжній вибух. Готові? Так. Поїхали. 1, 2, 3. Ого!
Ну як? Класно. Клас! Справжній вибух, але не повторюйте це без батьків. Сподобалось? Так. Ну тоді будемо прощатися. До побачення. До побачення. Пока, планет.